вирушили дізнатись про проблеми з опаленням, а натомість відкрили для себе ряд окремих питань в садочках, які потребують нагального вирішення. Стрибичівський дошкільний заклад. Говорити на камеру вихователі відмовились. Проте журналістам вдалося дізнатись, що тут проблема з опаленням. Вихователі відмовилися коментувати ситуацію, оскільки не було завідуючої. Проте, як сказали вони нам самі, тут справді холодно, опалення немає, діти ходять в теплому одязі та мерзнуть. Крайне задоволені таким станом речей батьки, хоча сподіваються, що з наступного тижня ситуація покращиться. В садочку холодно, звичайно, діти мерзнуть. Ми швидше йдемо, батьки за ними забираємо з садочка. Ну, не знаємо, як мерія вирішить, коли вже, але сподіваємося, що з наступного тижня вже буде тепло в садочку. У Ключарківському дошкільному навчальному закладі проблем з опаленням нема. Кажуть, що готові до будь-яких непередбачуваних ситуацій, адже мають можливість опалювати приміщення ще й дровами. Завідувачка каже, що з харчуванням та опаленням у садочку все добре. Єдина проблема – старі ліжка, які не змінювали вже 30 років. Опалення у нас включено з 12-го, із вівторка, з 12-го числа. Так, як наказ був розданий 11-го числа в обід. З 12-го у нас тепло, до 12-го після морозів ми опалювалися буржуйками, які заготовили, для яких заготовили дрова батьки. А буржуйки закупила одна сільську раду, а одна у нас була. Так що у нас батьки, можете питати, з 12-го числа дуже гарне тепло. І ви самі відчуваєте це. Дошкільний навчальний заклад села Кольчино на відсутність опалення не скаржиться. Тут дітей виховують у теплі. Кажуть, проблем харчових також немає. Проблема в садочку – ремонт даху. Якщо погодні умови погіршаться, то дах почне протікати, стіни вкриватись пліснявою, наслідки можуть бути непередбачувані. Газом тут не користуються. На протязі 3 років ми практично газом не користуємось, хоч у нас є і газова котельня, стоять 2 котла. Ну, це в нас стоять для запасу, якби щось сталося із котлами твердого палива. У нас тепло у садочку настільки, що дітки можуть спокійно у легкій формі одягу відвідувати дошкільний заклад. У нас мінімальна температура 22 градуси зимою. У районі кажуть, про проблеми знають. Вирішувати їх можуть лише за наявності коштів, яких зараз у бюджеті немає. Наголосив голова Мукачівської районної ради на тому, що проблеми наявні у всіх навчальних закладах. Прикро, що ніхто в державі не хоче, це всі кошти йдуть туди наверх, практично податки, але для того, щоб забезпечити дітей, ну вже немає коштів. І бюджет на 2017 рік, він, ну, знаєте, ще набагато складніший. Буде субвенція державна йти до державного бюджету, до районного бюджету для зарплати вчителів, а вже всі комунальні послуги, тобто утримання школ, там, оплата, різні ці оператори, прибиральність і так далі, це все буде за рахунок місцевого бюджету. Тобто в нас чекає не дуже приємні такі. Тому ми стараємося зараз, якщо буде можливість коштів, зберегти ці кошти, тому що вони перейдуть на слідуючий рік, щоб забезпечити завершення навчального року. Голова районної ради каже, в першу чергу потрібно переглянути політику фінансування та перерозподілу бюджету.